24 березня 2022 року я дізналася, що мого брата, Хрипуна Сергія Олександровича, викрали російські військові прямо з роботи. Він працював в Пологівському районі село Нове у фермерському господарстві в охороні. Був охоронцем. Його зміна вже давно закінчилася на той час, але вивезти хлопців, їх було там 3 чоловіка, їх не вдавалося. Вже були блокпости, і село Нове було з 26 лютого захоплене вже російськими військами. І місяць брат працював там, охороняв майно цього фермерського господарства, і вже російські військові були на території селища. Про те, щоб там вони щось чинили, якісь протиправні дії, такого не було чутно. А ось через місяць, 24 березня, ми з братом, коли поспілкувалися вранці, і я була остання, хто з ним спілкувалася, ми поговорили добре, він був дуже радий, сам зателефонував і говорить, що російські військові виїхали з села, все позабирали, а дещо там залишилося, бо у них були там і бензовози, і пункт медичної підтримки, і їдальня, дещо залишилося, і вони повинні ще повернутися. Ну, поговорили, ми говоримо, слава тобі, Господи, і все це, спокійно ми переговорили з братом. Ввечері не спілкувалися, вранці теж, думаємо, не телефонує, можливо, там обстріли, можливо, ще якісь на те причини. А потім вже не виходить на зв'язок і не виходить. І мама почала телефонувати до мешканців того села. Там був адміністратор, який його повинен був вивезти, його і його колег вивезти на територію Оріхова. Ми з ним спілкувалися. Він сказав, що десь в день, 24 березня, приїхав КАМАЗ, який забрав цих 3 чоловіків, зав'язали їм очі, руки і запихнули в машину і кудись повезли в невідомому напрямку. Чому я так говорю? Тому що є підтвердження камер відеоспостереження цього фермерського господарства. Ми зараз хочемо вилучити цю відеоплівку для того, щоб приєднати її до справи. І донька брата тоді зразу ж звернулася до поліції, написали заяву в електронному варіанті. Є провадження вже кримінальне і в Службі безпеки України, і в Національній поліції. Ми думали, де ж його можуть тримати. Почали запитувати своїх знайомих, можливо, в Токмаку, можливо, в Мелітополі. Тому що там були такі відомості, що туди забирають чоловіків. Ніяких відомостей у нас не було. Ми сконтактувалися разом з цими 3 сім'ями. Почали, хто що знає, хто дещо бачив. Але нічого ми дізнатися так і не могли. Через деякий час зателефонував один з цих чоловіків, моєму брату 46 років, там ще один такого віку чоловік, а одному було більше 60 років. І ось цього чоловіка відпустили. І він сам зателефонував своїм родичам і сказав, що його випустили в поле і сказали, йди на всі 4 сторони. Зачекай, поки від'їде машина. Він подивився, куди їде машина і пішов в той бік. І виявилося, що він дійшов до Мелітополя. Цей чоловік вже знаходиться тут, давним-давно в Запоріжжі, і він розповідав, що дійсно їх тримали в Мелітополі на території аеродрому. Там не давали їм ні їсти, пити так кілька ковтків води, тримали ниць обличчям, зав'язаними очима. Не було ніяких умов для того, щоб там лягти, просто на підлозі. Далі знову обірвався цей ланцюжок. Потім вночі одного разу зателефонували доньці брата якийсь невідомий номер.
і розповів, що ви знаєте такого хрипуна Сергія Олександровича, я сидів з ним в одній камері. Нас вивезли в Курськ. І він вже розповів нам тоді, цей чоловік, більше свою історію, про історію брата, що брат не підкорювався російським військовим про те, щоб там брати з підлоги цигарки, коли вони плювали і заставляли піднімати та курити, коли співати гімн Росії 15 разів на день. За це йому перебили ребра і не можна було, не дозволяли лягати. Ну і дуже складні були умови, коли знаходилися ці хлопці в Оленівці. Вони говорять, що там просто була якась катівня. А коли вивезли вже в Курськ, там почали годувати тричі, і більш такі умови, менше людей в цій камері було, ну і були ліжка вже. Далі знову пройшло якийсь час, і знову телефонний дзвінок вночі. Ще один чоловік, який вже був росіянином, його забрали, він мітингував там в Курську проти війни Росії в Україні. Його забрали і посадили в ту ж камеру, де сидів мій брат. І він знову ж таки підтверджує те, що брат знаходиться в полоні. Ну і передавав вітання від брата десь у липні мамі зателефонували і сказали, що є лист, що Червоний Хрест передав лист з Росії, з в'язниці, з СІЗО від брата. Лист цей ми отримали, там 5 рядків тексту загального змісту про те, що живий, здоровий. Це ваш син, я в полоні. Навіть хто син, ні ім'я, ні прізвища, ніякого немає. Але підписано, підпис його, хрипун Сергій Олександрович, і мама сказала, що, мама підтверджує, що це його почерк. Лист датований був 22.03, а дійшов до нас аж через 3 місяці. Згадайте той момент, коли ви дізналися, що брат в полоні, що ви тоді відчули? Це був, це навіть не, це була лють. Перше, тому що як це можна просто так взяти людину, яка навіть не військова, яка там не має ніяких татуювань, навіть не видавали їм форми камуфляжної на роботі, не зброї не видавали, просто людина була на робочому місці. Через те, що коли зайшли військові російські до них в будиночок і побачили там багато комп'ютерів, бо велося відеоспостереження всієї території фермерського господарства, то сказали, що ви тут наводчики і наводите українські системи на російські війська. Ось це якби дискримінують. Але коли цей один з чоловіків розповідав, що їх привезли в Росію і запитали, а хто ви цивільні? А для чого вас сюди привезли? Що ми будемо з вами робити? Ми не обмінюємо цивільних, в нас немає. Тільки військових можемо обмінювати, а цивільних – ні. Зараз брат знаходиться в Курську. А коли востаннє вдалося саме поспілкуватися з ним? Спілкувалися 24.03. І тоді він що розповідав? Тоді він говорив про те, що виїхали з території цього села російські війська, і тепер він радів, що зможе повернутися додому. А тут трапилося, що вони повернулися забрати то бензовози, то свої там лікарські машини. І виявляється, що забрали і їх трьох. І в Курську, в яких умовах він зараз знаходиться, вам теж невідомо? Ні, невідомо. Відомо, що умови кращі, ніж були, набагато кращі, ніж були у Донецьку, в Оленівці. Ви згадували про лист, який отримали. Це були останні відомості про брата чи ще були? Ні, це були останні відомості влітку і все. Мама написала відповідь. Лист 5 рядків, а до цього листа прикладалась аркуш А4 шрифтом, мабуть, чи 8-м, чи 10-м, яким було написано, що ми можемо писати
у відповідь в цьому листі. Ну, там написано було, що можна передати передачу, але ми просто не бачимо резону, що її туди передавати. Її все рівно заберуть. Ну, ми так думаємо, що вона не дійде туди. Просто її заберуть і не дадуть.